Добова кількість захворілих на коронавірусну інфекцію в Одеському регіоні різко підвищилася. Так, минулої доби лікарі виявили 1036 нових випадків інфікування. З них 141 дитина та 19 медпрацівників. За інформацією МОЗ, 6 пацієнтів померли від ускладнень, викликаних вірусом. У той же час одужала 41 особа. Продовжується і вакцинальна кампанія. Всього медики на Одещині зробили 1,6 мільйона щеплень, з яких 814 тисяч першою дозою, 796 тисяч другою, 448 додатковою та 6077 бустерною. Найчастіше громадяни вакцинувалися препаратами Pfizer та CoronaVac. За останню добу 4152 жителі регіону отримали вакцину. Медики вкотре раз наголошують, що саме вакцинація – це єдиний спосіб обійти хворобу.